Ця кішка в міському притулку третій день. Тварина в шоковому стані. Її привезли з раною на голові у формі п'ятикутної зірки. Зараз колють знеболювальні, розповідає ветеринарка Євгенія Дроніна. Провели ряд обстежень. Це клінічний та біохімічний аналізи крові. У кішки немає ніяких відхилень від норми. Температура нормальна, кішечка контактна. І їсть і поводиться нормально. І кушають, і ведуть себе нормально. Знайшли кішку в районі ХТЗ на вулиці Багратіона, розповідає прес-секретарка центру Ольга Голубєва. Зателефонувала жінка, яка купила приватний будинок в одному з районів Харкова. І на своїй новій ділянці вона знайшла котів. Звідки вони з'явилися, невідомо. І один з цих котів був ось такими характерними ранами. Голубєва каже, комунальники писатимуть заяву до поліції про жорстоке поводження з кішкою. За законом, за це передбачений штраф до 5000 гривень. Якщо порушення не перше, можуть заарештувати на 15 днів, каже зоозахисниця Марина Суркова. Тут необхідно розуміти, що саме спричинило таку травму. Для цього не може звичайний ветеринар сказати свій висновок. Це треба проводити судову ветеринарну експертизу. І тоді вже, виходячи з цих даних, слідчий зробить висновок, чи це було вчинено людиною якоюсь, чи, може, тварина отримала травму від своїх там сородичів. Лікуватимуть кішку ще 2 тижні. Після її шукатимуть нових господарів. До притулку вже звернулися 3 родини, щоб забрати тварину до себе, каже Ольга Голубєва. Анастасія Посухова, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.